З 9 по 14 квітня в Одесі відбудеться четвертий міжнародний туристичний тиждень. Заходів заплановано багато – від книжкового фестивалю в міському саду до конференції з різними туроператорами. Відкривати тиждень буде міжнародний фестиваль духових оркестрів. У заході візьмуть участь 9 колективів – 5 одеських, а також львівський, київський, бельгійський і молдавський. Розпочнеться захід біля Дюка 10 квітня. Фестиваль международный, потому что принимают в нем участие коллективы из Бельгии, из Молдовы, приезжают к нам львовяне и приезжает потрясающий коллектив, президентский коллектив «Рота Почесної Варти», который покажет не просто дефиле, а работу с оружием, плюс оркестр, ну и наши коллективы городские, одесские.